Аби уникнути поширення небезпечного вірусу COVID-19, 17 березня Чернігів повністю на карантині. В обласному центрі відсьогодні тимчасово припинили роботу ТРЦ, спортклуби, заклади громадського харчування, побутового обслуговування, бібліотеки, адміністративні установи органів місцевого самоврядування, абонентські відділи комунальних та акціонерних підприємств та ринки. На речовому ринку сьогодні порожньо. Підприємці дотримуються правил. Бутіки закриті, людей немає. Багатолюдно тут тільки у продуктових рядах. Продавці до обмежувальних заходів ставляться з розумінням. Багато хто у масках та у рукавичках. Тетяна Синько працює тут багато років, продає фрукти та овочі. Каже, сьогодні справжній ажіотаж. Ажіотаж спостерігаю. Постійні покупці вже по вайберу розриваються, заказують багато фруктів, овочів, щоб було все з запасом. Проблем з поставками продуктів з України немає, каже жінка. А от проблеми з імпортом скоро будуть. Вчора була в Києві, проблеми поки що нема, але очікується, так як якщо кордони всі будуть закриті, тому імпорта ми не побачимо. Чимало покупців спостерігаємо і у хлібних відділах. Продавчиня Олена тільки й встигає відпускати чергу. Каже, з такою кількістю людей до обіду розпродасть увесь товар. Беруть більше хліба, не знаю, за чим це все, але покупають хліба більше. Багато хто з відвідувачів ринку у масках. Ірина разом з чоловіком і сином до Чернігова приїхала зі столиці. Тут купує продукти. Приїздять до нашого міста не вперше. Ми сьогодні закупаємо м'ясо, ну і все, і дві тижні гуляємо. Зачем собі створювати проблеми, ребята? Ми не панікери, ми не ідіоти, але краще перебдіти. Цікавимося, яка ж ситуація з карантином у Києві? Жінка каже, все стабільно, ніхто з киян не панікує. Паніки немає, нічого, все нормально. Всі з мозгами, всі розуміють, практично 90% масочний режим. Очереди небольші, при цьому чітко розставляють через 2 метри друг от друга, все нормально, все культурно. У Чернігові у звичайному режимі залишаються працювати надалі аптеки, продуктові магазини, АЗС, банки. Тут запевняють, що міркують над тим, як обмежити одночасну кількість людей в приміщенні. У разі порушення обмежувальних заходів під час карантину на власників непродуктових магазинів, кафе чи спортклубів чекає кримінальна відповідальність. Передбачається штраф або обмеження волі до 3 років. У разі недотримання обмежень правоохоронні органи отримуватимуть сигнали від громадян та реагуватимуть на них.